Так, всім привіт. Сьогодні у нас 15 вересня. Хто не знає, по-руськи сентябрь. Знаходиться в Фінляндії. Ось такий комбайн для збору журавлини, для збору клюкви по-російськи, по-фінськи карпало. Придбав, дякуючи Колі Верзілову, який на днях ми з ним зустрілись, пересікли, заказав ще в августі. В серпні місяці, ну майже місяць, да, майже місяць я чекав, коштує 20 євро, стоїть такий у нас з пересилкою, з усім на 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 7 зубів. Раді інтереса хочу на віса, майже кілограм, ну дуже важка вона на руки, майже кілограм, зараз для сравнення кину свою пластмасову для брусніки. То есть для брусники 390 грамм важе, то кілограмова, ну реально чувствується, реально, і плюс усилля, і плюс, ну то есть, не знаю я, ну короче, попробую, можливо попробую, не знаю. Ну в Україні там ще один придбав, ось така вона, ну здорова по сравнению з цією пластмасовою. Зараз так прикину, порівняю. Ну реально вона майже така, як пластмасова по величині, але ж ручка, да, пластмасова, на болти прикручена, вроді би добротно. Ну, здорово, там була в нього і маленька, десь на отаку, напевно. Ну та реально легша, прям чувствується наполовину легша. А ця важка, весь метал, закльопи, метал. Тройка, четверка десь. Тройка десь, да. Ну, то есть, важка, важка. Оце такі діла. Ну, надіюся, до кінця місяця ще продержуся на брусніці. Ще зачищаю старі міста. По другому разу вже прохожу. Надіюсь, на тиждень хватить. Ще якийсь тиждень виділю на пошуки ягоди. Сьогодні в нас дощик, в мене цілий день перебора. Перебора в мене там вистачає на цілий день, ще й на завтра хватить. Ну, в общем, якось так. Кстати, хто там бажає, предложення мої в силі, хто хоче остатися, поїхати зі мною, трошки попрацювати, милості просим. Можемо попрацювати на брусниці і поїхати додому в Україну. Зі мною бусом, хто желає. Ну, такі, от така чесалочка з різних ракурсів, вроді би, як показав. Задня часть лита металічна, нижня. Ну, клюква крупна сама по собі, то... Не знаю, тут я особо не зустрічав багато, в лісках була кой-де клюква, де я морожку собирав. Я знаходжусь в Кисалахті, Ките, Саванліна, хто знає. Балакав з Колею Верзіловим, то він казав, буде їхати в края Нурмеса, там краще клюква, болота, бо тому що на сєвєрі, там де я був, морожку собирав в Каянах, рядом коло Каян, там взагалі я не зустрічав. Тут морожку я зустрічав не на відкритих болотах, а більш таких в лісках. Проріжених канавками, тобто у культури ніде рівчаки є, і осушені трохи ліска морожечні, то там трохи зустрічав. Небагато, дуже мало, ну зустрічав. Вроді би з 15-го, з 20-го, кажуть, вересня, сентября будуть вже собирати, некоторі собирають. Кстати, в Україні вже повним ходом собирають клюкву. Тому що це комбайн з України, і я там дополнительно заказав ще один комбайн в Україні. То той, хто робив в Україні цей комбайн, то казав, що вже в нас косять повним ходом. На Волині, це Рівненська область, це Сарни, це біля Білорусі, там болотяні міста. І є журавлина, клюква. Навіть таке є, я не знав, що в Україні є журавлина.
Черніка точно знаю, що є, а журавина. Ну, в общем, якось так. Всім удачі, всім пока. На клюкву, наверно, залишатися я не буду. Пособираю брусніку. Можливо, виділю якийсь день чисто так попробувати цю клюкву, що вона скаже. Ну, а так, щоб собирати, мені вистачає брусніки. Я довольний цим роком повні. І хочу сказати, що вже в мене рекордний рік вийшов за всі мої 15-16 років збору. Це рекордний рік по заробіткам. Якось так. Всім удачі, всім пока.